до нашої студії завітала мама школярки Олена Дяченко. Доброго ранку вам. Олеже, вітаємо вас. Наші телеглядачі вже звикли, що ви у нас така мама-порадниця. Разом ми з мамою ми вивчали про те, як правильно дитину у слінгу носити. Так. Тепер діточки трошки підросли. Тепер, окрім того, що діточок ми не носимо, у них у самих є величезний тягар на їхніх маленьких тендітних спинках. Ви мама школярички, у 4 класі донька навчається. Але, як ми бачимо, чимало речей. Ось сьогодні, друзі, справді на практиці дитина має із цим усім багажем іти до школи. Я так в подорожі збираюся. Ні, ну дивіться, це форма спортивна, вся амуніція, потім це рюкзак, і англійські ми носимо окремо, тому що в них вони займаються в класі як початкова школа всі разом, а англійську вони ходять, за ними приходить вчитель, і їх ділять на 3 групки, і вони ходять кожен до свого вчителя. Тут ще немає форми з карате. Це тобто секція вже? Так, секція. Олена, наскільки важкий дитячий рюкзак, наприклад, якщо можна відмести трошки форму, ще щось, сам рюкзак. Ми бачимо, що він сам по собі вже дуже великий. Уявляючи тендітні плечі четверокласниці, я розумію, що він набагато більший, ніж дівчинка. Ну, слухайте, я хочу зараз всіх заспокоїти, тому що донька насправді не носить рюкзака. Ходимо до школи я чи татко зранку. Дивіться, ну, насправді, ви бачите, він досить такий, ну, має вагу. Якщо хочете, є так, ваги. Давайте зважимо, у нас є ваги. Я взяла ваги. От, щоб ви подивились, тут немає нічого зайвого, тільки ми зараз те, що... Да. Ой, ми не бачимо. Зараз. Чи воно показує? Ну, показує 47 кілограмів. Давайте, може, повернемо. 47? Щоб, ну, так, да, якщо зафіксує камера, ось, дивіться. Ой, бачите? 47 кілограмів. Боже, то стільки я важу. Цей портфельчик як ти. Да, ось, бачите, да. Тому якщо твій чоловік скаже, що не хоче тебе носити на руках, ти йому наголосив. В школу носив щоранку, то в мене. Боже, ну в мене дійсно від цих цифр очі трошки збільшились, тому що я розумію, наскільки це важко на дитячі плечі. Перед тим, як ми будемо пропонувати, сьогодні, Оленечко, ми будемо пропонувати вам найяскравіші лайфхаки, які радять такі самі матусі і татусі, як ви, для того, щоб дитині було легше навчатися і легше йти до школи із усіма сумками. Я пропоную почути коментар від професіонала, від медика, про те, що він вважає про такі важкі сумки на дитячих плечах. У нас актуальний сюжет. Рюкзак і ранець – найпопулярніші види сумок. Кажуть, що дитина у майбутньому не матиме проблем зі спиною, якщо носитиме ранець, бо його ортопедична спинка допомагає правильно розподілити вагу по всьому хребту. Та за статистикою, ортопедичні хвороби серед дітей посідають почесне перше місце. Середня вага портфеля другокласника – 4,5 кілограми. Це майже вдвічі більше, ніж норми для молодшого школяра. Тому спеціалісти радять зміцнювати хребет та його м'язи. Для цього потрібно з раннього віку долучати дітей до спорту. Ребенок теж після заняття дуже сильно устає. Немножко віддихнув після заняття, і в вечірнє час, коли організм ще якраз в тонусі, можна зробити пробіжку або ті фізичні упражнення, вот, і це оптимальне час для заняття. У дітей основний вид діяльності – гра. Тому познайомте своє чадо зі спортивними іграми. Ну, нужно внимательно с кувырками, чтобы шейный отдел не приходил, нагрузка при кувырке, то есть на шейный отдел немножко под себя подсовывать, чтобы человек приземлялся на грудной отдел больше. Існує цілий ряд вправ для зміцнення хребта та м'язів. Їх можна виконувати, навіть не встаючи з ліжка. Найдієвіші продемонстрували і нам. Все упражнения на позвоночник должны идти или на сжатие, или на растяжение. Это дает эластичность позвоночника. Упражнение тоже очень хорошо вытягивается. Видите, как у него позвоночник хорошо, он расслабляется. Это элементы даже в йоге применяются. Детям, у которых сколиоз прогрессирует или же там искривление какое-то легкое. Нагрузок тут, видите, никаких сильных нету по этому упражнению. Это делают все. Володимир Антаков, лікар-нейрохірург, тренер з панкратіону, радить для профілактики і лікування записатися на плавання. Коли людина перебуває у воді, укріплюються практично всі м'язи.
та перш ніж із оздоровчою метою відвідати басейн, проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Тож, друзі, отримали коментарі від спеціалістів, зрозуміли, що для того, щоб діти змогли витримати таку вагу, необхідна спеціальна зарядка. Оленочко, ваша донька, як ми розуміємо, спортсменка, зарядка у неї щодня. Так. Вона прокидається раніше за мене. Вона прокидається о 6:30, о 7:00, якщо дуже пізно вклалася спати, робила домашнє завдання. І вона в мене каратістка. В нас вже, до речі, жовтий пояс. Вітаємо вас. Дякую. В суботу захистили. І вона робить зарядку. Молодший братик, сподіваємось, теж буде з нею займатися. Поки він ще любить поспатоньки. Що ж, дівчата, наразі пропонуємо. У нас маємо взагалі 4 лайфхаки. Кожний ми будемо пропонувати вам, Олено, і разом із вами розбиратися усі плюси і мінуси. Тож, перша порада від нового дня, яку ми віднайшли від усіх матусь та татусів у соцмережах, це сумка плюс пакет із підручниками. Тож, пропонують матусі, що рюкзачок не потрібно накладати чимало книжок, варто взяти ще по пакетику у кожну ручку і нести підручники у пакетах. Майже так само в нас. Ми відокремили англійську, але тут я хочу вам сказати теж, є що потримати в руках. Але ви знаєте, я ж була теж дитиною і теж сколіоз був під загрозою, так в мене? Дивіться, якщо, я не знаю, хай лікарі порадять, якщо ви вдягаєте на рівномірну вагу, то йде на... Вибачте, позвоночник. Так. Тут зараз придумано дітям спеціальні ортопедичні, бачите, тут масажуюча спинка, є дихальні оці всі клапани. І рівномірне розподілення ваги, так, на спину. А якщо ми візьмемо рюкзак плюс два пакети, а то дитина буде отак, знаєте, йти як... Балансувати, да, раніше воду носили, да, рівномірно. А тут же... Може, дитина десь менше, десь більше. Тому це дуже гарна порада. Треба проекспериментувати. Подивимось. Тож, друзі, із плюсів те, що дійсно можна трошки зняти з плече, але все рівно вага залишається, і ми не можемо врахувати, що була вона нерівномірна. Другий лайфхак у нас – це комплект підручників, другий, наприклад, зберігати десь в школі або в шафу. За власним досвідом хочу сказати, що у мене, коли я навчалася у класі, була шафа для другого комплекту підручників. І ми навчалися вдома за своїми підручниками, готували домашні завдання. Коли приходили у школу, ми з шафки діставали один підручничок на парту. І у сумочці в мене залишалися тільки пенал, декілька зошитів і щоденник. Все. А можна? В нас вчитель з неосновних предметів, які не потрібно, тобто музика, потім є там ще якісь предмети такі неосновні, так, які просто зараховуються. То в нас вчитель, дякуємо їй, вона так і зробила, вона не дала додому, вона залишила в класі. Тобто діти беруть з собою математику, українську мову, читання і англійську. І основу здоров'я. А все інше знаходиться в класі. А ось що ви думаєте, Леночко, якщо повністю другий комплект підручників буде знаходитися у школі, і дитині не потрібно буде нести підручники у школу у своєму рюкзаку, чи підтримуєте ви таку ідею, чи ні? Дай Боже, щоб хватило, вистачило нашій типографії та бібліотекам і школам грошей закупити ці додаткові підручники, бо саме в цьому є проблема. А взагалі-то це чудова ідея, тому що я вважаю, діти б тоді... Не всі ж біля школи мешкають. Деякі діти, вони ж від'їжджають на маршрутці з батьками, як їм пощастило на машині, а деякі йдуть декілька кварталів пішки завчасно, виходячи з дому. Тому я вважаю, що це було б дуже гарно. Наш наступний лайфхак, що ми хочемо вам порадити, це досить популярний зараз вид електронних підручників. Але і популярний, і спірний такий. Так. Усі кажуть, що це досить зручно. Узяв планшет, поклав до рюкзачка, і усі підручники завжди з тобою. Офтальмологи кажуть, що це трошки псує зір для школяра. Також кажуть, що це все ж таки ера прогресу.
діє, але впливає на те, що дитина лінується навчатися. Тому що вона звикла, що все у планшеті, і для неї підручник стає іграшкою. Ну, дивіться, ми робили експеримент. Ми робили в нашій родині, доньки, ми взяли електронну книгу. От, ми туди закачали всі підручники. Ви знаєте, по-перше, не знаю, хто їх сканував, там бувають помилки, похибки. Ну, була похибка одна, да, ми не ті приклади зробили. Уявляється, коли підручники друкуються і передруковуються, бувають зміни в розташуванні завдань на сторінках. Я уявляю, який шок у дитини, коли вона зробила домашні завдання і не наперед, так. Да, і це виявилось, що вона ще, ну, потім вчитель зарахувала, от, що дитина намагалась. І, по-друге, дійсно, офтальмологи радять електронні пристрої дітям молодшої школи не більше 15-12 хвилин в день. Mm-hmm. В мене донька лікує зір, в нас, на жаль, міопія маленької стадії початкової, але проблема зараз в сучасних школах – це те, що діти, на жаль, хворіють вади зору в них. Mm-hmm. От, майже всі першачки вже, на жаль, в окулярах, тому що гаджети – наше все. Тож, наскільки ми можемо прийняти чи не прийняти цю пораду, якщо вважати на поради офтальмологів, користуватися в 15-20 хвилин дозовано із перервами, то да, можна. Так. Можна. Здається, на дозовано. Лозі так сильно не покористуєшся 15 хвилин із перервами. Да, так, я з вами повністю погоджуюсь, але довжніше йти зараз всі класи, наприклад, в нашій школі, вони додатково оснащені великими телевізорами. Угу. Тому, може, якби виводились ці підручники на великий телевізор і діти підглядали в себе на парті, то я вважаю, що так було б краще. Повністю такий осучаснений клас. Так. Є у нас ще один лайффакт. Наприклад, як я так робила в школі, ми з подружкою ділили підручники порівно. Ага. Тобто, і один частину вона носить, частину ношу я. Ну, ми так робили в школі. Як ви відноситесь до такого методу? Це дуже класний метод, тому що я сама такий метод використовувала. Ми домовлялися з подружкою або з хлопцем, з яким я сиділа, бо нас, ну, дітей міняють, щоб не звикали. От, і ми так домовлялись і носили книжки. І це дуже, батьки, запам'ятайте, це самий найкращий лайфхак, тому що діти можуть домовлятись, і це йде, знаєте, таке об'єднання. Діти починають більш спілкуватись чаще. Ну, от, і насправді це дуже, ну, я хочу сказати, що це гарна порада не тільки для школярів, але й для студентів. У свої студентські роки, коли другого комплекту вже не було, а сумочка у студентки маленька, ми з подружкою книжки, які були десь отакої товщини величезні, ми їх ділили навпіл. Одну книжку несе вона, інша другу, а так як сиділи по троє за партою, то третя несла третю книжку, якраз на три пари нам вистачало. Це взагалі з всіх лайфхаків, це самий класний лайфхак. Що ж, давайте нагадаємо дівчата, нашим телеглядачам поради по тому, як можна встановити ергонометрію для дитячого шкільного рюкзака. Тож, серед лайфхаків ми сьогодні виділили сумка плюс пакет з підручниками, другий комплект підручників, електронні підручники та поділ підручниками між сусідами по парті. І Оленочка вже, як ви сказали, найкращий лайфхак у нас останній. Ви йому віддаєте перевагу. Да. Ну так, бо це найпростіший та найефективніший. Тут головне ще домовитися, і буває таке, що, наприклад, більш в старшій школі, з 5 класу починаючи, вчителі проти такого. Вони, у кожного має бути свій підручник, ми розбираємо, там до дошки потрібно виходити зі своїм підручником. От у мене, наприклад, виникали такі проблеми. Ну, розумієте, це просто принципова позиція вчителя. А насправді сучасні вчителі, вони бачать, вони самі втомлюються, тому що в них дуже великий тягар. Вони багато роблять. От, наприклад, наш вчитель, вона закінчилась навчання, вони ще йдуть, у них там педради, ну, зустрічі з іншими вчителями, до директора, ну, різні. Робочий процес триває до 5-ї, до 6-ї вечора, до 4-ї. Тобто в них дуже
велика нагрузка, а в дітей тим паче. Ну, ми знаємо, що, ми не додали до нашого комплекту ще термосок. Термосок, да. Взагалі-то зараз, не знаю, як в кожній школі, але в моєму дитинству це були перекуси. Ми йшли цілеспрямовано всім класом до їдальні, і були обіди в нас, гарячі обіди, тобто було супи і борщі жидкі. Я пам'ятаю, як у молодшій школі, чи ще у середній, соромилася брати бутербродик, а вже в 10-11 класі, увесь 11 А, біг у їдальню для того, щоб з'їсти супчику, взяти пюрешечки з м'ясом. Ну, це нам пощастило, бо зараз, на жаль, зараз чомусь невигідно в школах тримати кухара, невигідно робити. Тобто, якщо раніше вони самі готувались, це було свіженьке, по школі розносився аромат того, що готується, і діти ще хучіше бігли до їдальні, то зараз, на жаль, воно їх привозять. Тобто, не знаю, чому так складно, але в нас ще не вистачає в рюкзачку. Ось бачите, в нас тут є два таких карманці. Тут в нас термос, тобто ще додаємо приблизно кілограму. Так? Ми ложимо пюрешечку або якусь кашечку з гарнір, ну, з м'ясцем і салатик. А сюди ми ставимо термос. І, до речі, тут є такий карманчик. Дітям постійно потрібно солодке. І в нас тут не будемо рекламувати, що за солодке. У нас тут обов'язково це чорний шоколад, який стимулює гарну розумову діяльність і гормон щастя, до речі. От, і в нас тут є, до речі, маленький карманчик з одноразовими серветками. От, флешка, оце Доня це називає антистрес. Вона, ага. Да, це вона сама, її власний лайфхак, вона зробила такий собі бомбончик з нитов. І тут теж цукерки. Оленочка, дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Матусі, можете прислухатись до наших порад. Мама Олена це рекомендує.